Ну, я думаю, що Україна робить усе для досягнення миру. І то, що роблять сьогодні теж Збройні Сили України, це справжній героїзм. Я не думаю, що багато людей очікували таку силу не тільки Збройних Сил України, а також українського народу. Тому що навіть ті міста, які зараз знаходяться під тимчасовою окупацією, там, наприклад, Херсон, Мелітополь, там багато людей, які підтримують Україну. І те, що ми бачимо, для мене то доторкнулось до самого серця. Тому що я був в багатьох містах України, і те, що я сьогодні бачу, що весь народ український є разом з Збройними силами України і захищає свою батьківщину. То це справжній героїзм. І те, що сьогодні ми маємо 14-й день російської агресії. Я думаю, що небагато людей також і на Заході, і в інших країнах очікували, що Україна зможе не тільки сопротивлятися, а також і чинити опір і протиатакувати. Я, на мою думку, це приклад для усієї Європи та міру. Скажіть, будь ласка, як в даний момент Латвія підтримує Україну, на яких напрямках ви бачите цю підтримку? І як ця підтримка відбувається зараз, і як вона відбуватиметься, наприклад, у найближчому майбутньому? Ми завжди підтримували Україну щодо питань територіальної цілісності України і також підтримували євроатлантичне прагнення України. Латвія була третьою країною Європейського Союзу, яка підписала угоду, декларацію. То були два президенти, які підписали цю декларацію, що Латвія підтримує теж вступ України до Європейського Союзу. Але то було перед війною. І теж перед війною ми дуже допомагали Донбасу. Думаю, що зробили там десь 20 вантажів, які йшли на Донбас. Це гуманітарна допомога. Теж відкрили почесне консульство Латвії в Донецькій області, в Слов'янську. На жаль, зараз закрили це почесне консульство, але я впевнений в тому, що латвійський прапор теж буде і в Донецьку один день. Ми зможемо відновити наше консульство і не в Слов'янську, а вже в Донецьку. Зараз. Ми, по-перше, допомагаємо евакуації. Є українці, які хочуть зараз зв'язати собі з Латвією. То ми приймаємо біженців і допомагаємо там з реєстрацією, з житловими умовами теж Латвії, допомагаємо знаходженню і праці. То ми робимо. То перший напрямок. Другий напрямок зараз. Багато людей в Латвії хочуть допомогти Україні. І то стосується гуманітарної допомоги. І зараз ми маємо і громадян Латвії, маємо бізнес-інституції, маємо Збройні Сили Латвії, Міністерство оборони Латвії, які вже направляють вантажі до України. І на цей момент я б сказав, співпраця із Польщею, і з Україною є дуже корисною. І там усе розвивається нормально. Це друге. Третє. Я думаю, дуже важливо теж підтримати європейську інтеграційну перспективу для України. Тому Латвія разом із Польщею, з іншими балтійськими країнами ясно сказала, що ми підтримуємо вступ зараз України до Європейського Союзу. Ми, звичайно, не автоматично, але щоб підтвердити європейську перспективу, що один день Україна може стати членом Європейського Союзу. Багато підтримки, багато політичних зв'язків. Наш міністр закордонних справ, до речі, був в Україні, коли розпочалась війна. То був перший день, і ми допомогли йому теж переїхати з України до Польщі. Я б сказав, до останнього дня ми працювали разом з Україною, і я впевнений, що будемо працювати також і в майбутньому. Пане посол, які загальні наслідки для Європи і світу матиме війна Росії проти України, і яке покарання повинні понести росіяни за геноцид проти України? По-перше, я думаю, найважливіше сьогодні це досягнути миру. Але миру на, звичайно, умовах України. То територіальна цілісність України на цей момент найважливіше. І тому, на мою думку, по-перше, ми маємо говорити про досягнення миру. То перше. По-друге, то, що зараз зробила Росія,
я думаю, теж було таким, я б сказав, шоком для багатьох країн Західної Європи. І ми зараз бачимо зміни теж і в цих країнах. Я думаю, що Росія не очікувала такої відповіді від стран Європейського Союзу. І тут не питання в санкціях, але для нас важливо, щоб Росія зрозуміла, якщо не буде припинення війни, якщо Росія буде загрожувати безпеці Європи, звичайно, буде відповідь теж і країн Європейського Союзу та і Сполучених Штатів. Ну, по-перше, нам зараз треба досягти миру і вже думати про інші питання потім, майбутнім. Зараз важливо, щоб люди не гинули на українських теренах. І то, що я бачу сьогодні і в Маріуполі, в Сумах, в Херсоні, в Ірпені, в Бучі, то величезна трагедія не тільки для українського народу, а також для усієї Європи. Зараз ми маємо дати міцну відповідь тим настроям, які існують в Росії. Скажіть, будь ласка, які гарантії безпеки повинна отримати Україна після завершення цієї гарячої війни? Яку допомогу Київ має отримати? І чи яку перспективу взагалі ви бачите для України після завершення цієї гарячої фази? Для мене найважливіше є те, що Україна має бути країною, яка вибирає свій напрямок розвитку. І ніхто не може диктувати, де Україні бути, але не бути. Якщо Україна хоче стати членом Європейського Союзу та НАТО, і якщо Україна відповідає цим стандартам, Україна може стати членом тих інституцій. Для мене найважливіше є то, що вибір розвитку України має бути в руках самих українців та українського уряду. Те найважливіше. Якщо ми скасуємо цей принцип, то зруйнує загальну систему безпеки Європи. І ми не можемо тут говорити про якийсь там тиск на Україну. Українці самі мають рішати, в якому альянсі вони хочуть бути. То для мене найважливіше. Про гарантії, я думаю, це знову питання безпеки. По-перше, треба припинити війну, а потім вже думати про якісь там гарантії. Я думаю, що ми зараз знаходимося в тій ситуації поки що, дуже важко говорити про якісь гарантії, поки ми маємо війну зовсім недалеко від Польщі та країн Балтії. Які слова би зараз ви хотіли сказати українцям в ту важку хвилину? Я думаю, що найважливіше тільки одне слово – тримайтесь. Тримайтесь, вірте в майбутнє України. Вірте в керівництво своєї країни. Ви вибирали це керівництво, яке ви сьогодні маєте. Довіряйте Збройним силам України. Я впевнений в цьому, що і уряд, і Збройні сили зроблять усе можливе для досягнення миру. Я розумію, що це дуже трагічна ситуація. Особисто в таких містах, як я вже говорив, Маріуполь. І для мене мир в Україні, мирне небо – це найважливіше, що може бути. Але зараз ви боретесь за незалежність своєї держави, за вибір того руху, який ви вибрали в 2014 році. Але сьогодні то треба триматися, треба протистояти, треба боротися. І я вірю в перемогу України.